Мама, прогони цих риней. Побігли додому, нам ще треба з татом вибирати ягнятко до Пасхи. Побігли. Діти, ви вже повернулися? Да. Ідемо зі мною на ринок купувати ягня для жертви. Вівці, кози, голуби, птахи. Вівці, кози, птахи. Вівці, кози, птахи. Мир тобі. Мир вам. Чи є тебе гарне ягнятко для жертвоприношення? Так, є у мене ягнятко. Ось гляньте, який у мене гарний баранчик є. Ось він однорічний, без жодного пороку. Можете взяти його, якщо бажаєте. Добре, мені підходить. Тату, але чому таке маленьке і в чому не повинні ягня повинні померти? Так в законі написано. А ми повинні виконувати закон. Ти ж знаєш, його Бог встановив. Але ви можете з ним ще пограти. Давайте його погатуємо. Давай! Я вже так звикла до нього, він такий милий. Я чи? Жаль, що він не може в нас залишитись. Все, діти, давайте мені ягня, я поспішаю до храму. Скоро зайде сонце і настане субота. Але, тату, нам його так жаль, може ти в храмі іншого купиш? Це жертва Господу, а жертва – це те, що так дорого тобі. Але навіщо Богу це ягня? Не Богу він потрібен, Анно, а нам. Це жертва за наші гріхи, це закон. Давайте. Чому так стемніло? Мама, мама! Земля здривається! Мама! Мама! Що сталося, дітки? Такого ще ніколи не було! З вами все добре! Всі ці... Йосипе, що сталося? Завіса в храмі розідралася навпіл! Кажуть, що це пов'язане із смертю Ісуса на хресті! А що він вже помер? Так, і дуже швидко. А ми думали, що він обіцяний Месія. Я бачив, як його вели на Голгофу, наче ягня на заколення. Що? Ягня на заколення? Як ягня був проваджений він на заколення? Як овечка перед стрижіями своїми мовчить, так і він не відкривав своїх уст. А пам'ятаєш, як Іван Хреститель вказав на нього і сказав: «Ось агнець, який бере на себе гріхи всього світу». Так Ісус – Месія. Вони що, Месію розп'яли? Гадаю, що вам не доведеться розлучатися з любимим ягнятком. Тепер Ісус вмер за наші гріхи. Він – Месія. Він – Пасха наша. Ви плачете, дітки? Ісуса жалко. Ну добре, діти, ідіть спати. Тепер все зміниться. Його там нема. Ісус воскрес. Папа, папу, Ісус воскрес! Воістину воскрес!